Минздрав срывает госзакупки лекарств. В ведомстве до сих пор не утвердили перечень необходимых препаратов и не заключили договоры с международными организациями. Об этом заявила глава профильного парламентского комитета Ольга Богомолец. По ее словам, больницы не получили и 5% медикаментов, закупленных в рамках бюджета еще 2015 года. Что касается прошлогодних приобретений, то 4 миллиарда гривен – просто зависли на иностранных счетах. Доставлен только один препарат. Медики возмущены. Лекарства на исходе. Более того, большинство закупленных препаратов поставляют с ограниченным сроком годности. У нас уже на складе Охматдит. В карантинній зоні, тобто без права використання, вже накопичилось 6 позицій медикаментів, які були нам надані в листопаді минулого року, деякі там навіть в січні цього року з коротким терміном придатності. Ну, зараз таких медикаментів десь біля півмільйона загальною вартістю. Пан Квіташвілі, пан Перегінець і пані Супрум купили за повну вартість такі медикаменти, які поставлені в Україні, з терміном придатності і місяць, і два тижні навіть, і 2-3 місяці. Пані Уляна Супрун, яка є громадянкою Америки до сьогоднішнього дня, її підписи стоять під трьома договорами 2016 року, які свідчать про оцю міжнародну корупцію, яку очолюють, яку здійснюють під час державних закупівель за кошти державного бюджету. Я прошу Генеральну прокуратуру, Службу безпеки України порушити кримінальні справи за корупційні діяння проти виконуючого обов'язків. В парламенте намерены заняться вопросом создания при Минэкономике специального нацагентства по госзакупкам, чтобы все приобретения проходили через систему Прозора. А еще глава комитета Богомолец внесла в Раду законопроект о сроке годности медикаментов, которые закупают за бюджетные деньги.